Уряд затвердив план заходів щодо відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Значить, ніяких колорадських і іншого роду радянсько-російських ленточок. Україна завдяки українському парламенту прийняла рішення щодо встановлення 8 травня днем примирення і днем скорботи. І ми прийняли спільне рішення про те, що ми відзначаємо перемогу над нацизмом з тими самими символами, з якими і відзначає Європа, Європейський Союз, а це мак. Також на наступному тижні у нас буде презентація в стінах уряду, в стінах Кабінету міністрів України фактично коротких історичних роликів про роль і місце України в перемозі в Другій світовій війні. Я би назвав так, що це перший серйозний крок до правди і справедливості щодо того, хто боровся в Другій світовій війні, і про те, що перемоги в Другій світовій війні без України ніколи би не було.